Ваша сім'я любить брати участь у різноманітних спортивних конкурсах і розвагах, то тоді вам обов'язково потрібно саме сюди. Сьогодні в Кобиляка, в дитячо-юнацькій спортивній школі, проходить спортивне свято «Тато, мама, я, спортивна сім'я». У цьому заході беруть участь 14 родин. Що з цього все вийде, зараз ми вам покажемо. Наша родина започаткувала таку традицію, в нас троє діток, і ми вже втретє приймаємо участь у змаганнях «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Спочатку приймали участь із старшою дитиною, тепер із середньою дитиною. Дуже цікава гра, поєднує родину, взагалі заняття для сім'ї. Спортивне заняття, де можна себе задіяти, розважити і зайняти те місце, наскільки ти можеш справитися із завданням. Хороша гра, позитивна, хай приймають участь, перемагають. Приймаємо участь вже третій рік, відкривав змагання, був в ролі дитини, а зараз вже з сім'єю участвуємо. Ну нічого, нам все подобається. Все бомба, хочемо виграти. Да. А тобі подобається? Так. Ти допомагаєш батькам, щоб виграти? Так. Да. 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 Тоді, значить, вигравай. Його тут то, зайняли перше місце, поїхали на область Полтаву, там зайняли друге, як поступилися своїм землякам приставці з-під гори. І після того запропонували нам поїхати на Україну, на всеукраїнські змагання, на Бердянськ. Ну, звісно, я хочу сказати, чим далі їдеш, тим хуже.